Це шок, чесно. Це шок. Так реагує на передноворічний подарунок дружина військовослужбовця Наталія Фіцик. Зараз її чоловік на фронті. У Фіциків четверо дітей, майже 10 років вони орендують житло. Розчулена жінка й досі не вірить, що відтепер мають власну двокімнатну квартиру. Наразі ми не думали, тому що з боку підтримки немає ніякої. У нас батьки пенсіонери, у мене також батьки військові. Вони також за свою сумлінну працю, обов'язок перед нашою державою, вони отримали, звичайно, від держави в ті часи квартиру. Тому ми взагалі навіть про це не думали. Боялись мріяти, як і багато інших бійців, яким вручили ключі. Уже традиційно робили це без попередження. Воїни від такого сюрпризу емоцій не стримували. Ось на сцені Андріана Сусак. Айдарівка, що захищала кордони батьківщини, навіть коли носила під серцем свого первістка. Цього року 27 бійців із Івано-Франківська отримали нові помешкання. Це тільки початок програми «Житло воїнам АТО». Попереду ще чимало роботи. Та тішить те, що навколо цієї ідеї об'єднались усі організації та спілки вояків Прикарпаття. Ми об'єдналися для того, щоб працювати, для того, щоб робити справи. І загалом результатами на сьогоднішній день задоволені. На сьогоднішній день це буде 27-ма квартира. І очікуємо, що в 2017 році їх буде не менше 120. Тобто, як ми і обіцяли, за 2-3 роки ми повинні закрити всю квартирну чергу Івано-Франківську з учасників АТО. Нагадаємо, суть проекту «Житло воїнам АТО» дуже проста. Міська рада виділяє земельну ділянку, на ній забудівник зводить багатоповерхівку. Частину квартиру новому будинку віддає воякам. Основне, щоб учасники бойових дій отримували квартиру, отримували земельні ділянки, отримували відповідні пільги. Я хочу сказати, що кажу, Івано-Франківськ один з небагатьох міст, які в цьому напрямку рухаються позитивно. І маю можливість, знову ж таки, з чим порівняти, бо повернувся зі Сходу і спілкувався. У багатьох містах такого немає. Цього разу франківським воїнам подарували 11 однокімнатних та 9 двокімнатних квартир. А ще атовцям додатково вручили ключі від підсобних приміщень. Віталія Васильчук, Олег Рудак. Новини телеканал «Раї».